Працівники поштового відділення завжди в пошані у населення, адже саме вони щодня виконують соціальну функцію – видачу пенсій, переказів, інших виплат, а також розносять листи, газети, журнали. Одне з нагальних питань – створення для них гідних умов праці. Село Любопіль Лиманського району є прикладом того, яким має бути сучасне поштове відділення. Завдяки спонсорській підтримці благодійного фонду імені Олексія Ставніцера, а також команди розвитку та підприємства ТІС, тут було проведено ремонт, починаючи від фарбування стін і закінчуючи придбанням нових меблів. На відкриття оновленого поштового відділення приїхали сільський голова Першотравневого Валерій Стойлакі, депутат Любопільської сільради Володимир Конфетюк та секретар сільради Тамара Ковтун. Вітаємо вас із початком роботи в оновленій вашій кімнаті. Я бажаю від імені всіх, хто долучився до цієї справи, щоб ви гідно обслуговували наших мешканців, щоб ви працювали в достойних умовах. Я хочу вам сказати, що таке поштове відділення не в кожному селі, звісно, є. У нас 1 мая є поштове відділення, ну теж воно чуть побольше, але у вас, я так собі вже думаю, треба теж к вам потягуватися. І зробити такий більш не ремонт, такий більш красивий, щоб теж працювали. Також у своєму зверненні голова Першотравневої сільської ради Валерій Стойлакі підкреслив, що у Визирській об'єднаній територіальній громаді питанням соціального значення буде приділятися особлива увага. Звичайно ж, гості прийшли не з порожніми руками. І поздравляю вас від команди розвиток і лично себе от цим подарком, що він вам служив, це новий Бог, що вам служив, і ви на ньому прекрасно працювали, і ви були доволі. Пожалуйста, прийміть. Задоволений оновленим поштовим відділенням і депутат Любопільської сільської ради Володимир Конфетюк. Ремонт потребувало давно, тому що там і криша протікала, і стіни требували ремонту. Зараз зробили ремонт гідний для наших людей, щоб вони прийшли в приміщення яскраве, світле, красиве. І їм було приємно отримувати послуги нашої почти. Поділилася своїми враженнями начальник поштового відділення Тетяна Ступаченко. Про умови, які були раніше, до ремонту, навіть і згадувати жахливо. А тепер інша справа, каже Тетяна Васильівна. Наші відчуття дуже добрі, тому що в такому приміщенні, в якому ми сиділи до цього, то це, звісно, нереально було. Ми дякуємо спонсорам всім, нашої сільраді всім дякуємо за те, що вони приділили увагу нам і зробили ремонт в нашому приміщенні. І благодаря допомозі депутата обласного совету Олега Джумберовича Кутатіладзе і благотворительного фонду Ставніцера компанії ТІС ми закупили мебель, хороша, сучасна, нова мебель. Жителі можуть прийти, ті, хто і пенсії отримують, хто хочуть, потрібно якусь кореспонденцію відправити, отримати посилки, вони тепер можуть користуватися от цими новшествами.